На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Євро-2012 пішов в історію. У фіналі іспанці здолали італійців 4-0. Для господарів чемпіонату футбольна статистика важлива, але другорядна у порівнянні з незабутніми емоціями. Яскраве фантастичне дійство проходило в Україні. Фінальна крапка була поставлена на Олімпійському. Втім, епіцентром пристрастей був не лише стадіон, але й столична фан-зона. Територія вболівальників ретельно готувалася до заключного вибуху євроемоцій. Радіти прагнули всі. Мауро та Піно приїхали підтримати свою збірну з Турину. Все життя двоє італійських тіфозі вболівають за сквадра Азуру. І навіть після двох пропущених м'ячів надія на перемогу не покидає італійських фанів. Італія ще себе покаже. Це ж хлопці Пранделі, це ж сквадра. Ми відіграємося. Хлопці молодці. Беззаперечно, вони докладуть всіх зусиль. Я вірю в це. Хоча вже після третього голу від Фернандо Торреса сумнівів у перемозі «Червоної фурії» не було, а останній м'яч у сітці Буфона у виконанні Ін'єсти закріпив і до того феєричний для іспанців та розгромний для італійців рахунок 4-0. Радості іспанських фанів не було меж після фінального свистка. Іспанія кампіоне! Віва Іспанія! Вамос! Вамос! Для українських вболівальників церемонія закриття Євро стала водночас і святом, і втратою. Адже понад три тижні яскраве футбольне дійство було частинкою кожного із нас. І в серцях українців назавжди залишиться футбольний дух Євро-2012. Великолепно! Весь цей період невідражаємо емоції. Просто вони, по-моєму, накрили всю страну і об'єднили людей. Дуже класно. Дуже грустно, що закінчилось, але ми дуже раді, що Іспанія все-таки сьогодні виграла. Мені здається, ми будемо скучати, насправді, за цією атмосферою, яка була на протяжении всього Євро. Це був такий праздник, якого взагалі буває дуже рідко. І от що тут відбувалося на Україні, я вважаю, що це було супер-потрясающе. Дуже шкода, але свято закінчилось, хотілося б продовження, хотілося б такої енергетики, такої радості. Іспанія золотими літерами вписала себе в історію футболу, а Україна після Євро по-новому відкрилася світові. Під залпи святкового феєрверку Україна і столична фан-зона прощається з неймовірним футбольним святом Євро-2012. Ще довго ця земля, фан-зона, вся Україна буде пам'ятати ці футбольні емоції і футбольні баталії. Євро в серці кожного із нас. Прощавай, але ми завжди пам'ятаємо, а чемпіон Іспанія по праву захистила свій титул. Владислав Красніцький, Микола Заценко, телеканал «Київ».